Це водії з Бахмутського та Волновахського районів оглядають новеньку техніку. Невдовзі ці екскаватори та сміттєвози поїдуть у селище Бердянське, Зайцеве та Широкине. Це була просто суцільна біда. Наймали приватний, просили у солдат соляру, просили у підприємців кошти, щоб оплатити це. Сміттєвози, екскаватори, навантажувачі, автомобілі для пожежогасіння, пересувна лабораторія – усього 16 одиниць техніки. Голова області подарував під ялинку містам, районам та підприємствам Донеччини. Це є нагальною потребою для тих населених пунктів і тих організацій, яким ми безпосередньо їх вручили. І мери міст, і голови рад, голови сіл також просто просили, ну нема можливості там вивозити сміття. От я проблеми їх читаю, вони нема, у мене нема там погрушика. Витратили ми на цю техніку 38 мільйонів гривень. Витрати всі прийшли з екологічного фонду Донецької області. Це в рамках програми відходів Донецької області. Вся ця техніка прописана в цій програмі. Директор Лиманського лісомисливського господарства наводить статистику. За півроку у лісах Лиманщини трапилося 27 міні-пожеж. Територія обслуговування – 27 тисяч гектар. Саме такі маневрені мобільні комплекси дозволять вчасно реагувати на пожежу. Этот автомобиль предназначен для локализации небольших лесных пожаров и быстрого выезда на место и тушения этих пожаров. 500 кубометров воды позволяет эти локальные пожары тушить. И поэтому очень большое спасибо департаменту за то, что предоставили нам такую технику. И она просто необходима. Окрім рятувальників та комунальників, отримали нову техніку і водогосподарники. Відтепер у області з'явилася пересувна лабораторія для контролю якості води, як то кажуть, не від'їжджаючи від річки. Ця техніка нова, і вона не тільки дозволить відбирати проби, нею можна також проводити обстеження водного об'єкту. Тобто є лодка, на якій можна буде виїхати на об'єкт, зробити заміри, і є квадрокоптер, який зможе обстежувати берег будь-якого водного об'єкту. Виконуємо аналізи першого дня забруднення води органічними спалуками, біогенними спалуками, ну а солі важких металів – це вже виконується на базі стаціонарної лабораторії. Як зазначають представники обласної адміністрації, це не останнє поповнення техніки для населених пунктів Донеччини. У наступному році ця програма буде продовжена.